Всім привіт! Сьогодні до вашої уваги розпаковка бензинового генератору Vitals GBS 2.8 BG. Зараз ми його достанемо і побачимо, що йде і входить до комплекту. Так, ну, до комплекту безпосередньо входить найголовніша наша перлина сьогоднішнього огляду це сам бензиновий генератор. Ось він, красень. Типова, типова панель для всіх бензинових генераторів компанії VITALS. Дві розетки. Масляний щуп, кнопка вімкнення, індикатор табло. Так, ну і ще до комплекту, окрім цього генератора, хочу звернути увагу, що всі кріплення, все зроблено надійно, виконано якісно. Тобто, це досить надійна. Надійна річ і надійний генератор можна навіть побачити неозброєним оком на цьому відео, що все прикріплено, зроблено добре і на совість. Також до комплекту входить. Ось все акуратно запаковано. Дві вилки штепсельні на 16 А. Так. Кабель з клемами 12 вольт. Ось він. Далі у нас тут захований свічковий ключ та викрутка. Ось все, воно у нас. Акуратно запаковано. І інструкція керівництво з експлуатації, де про все можна докладно почитати. Ось цей бензиновий генератор компанії Vitals GBS 2.8BG. Дякую за увагу! Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання, діліться своїм досвідом використання бензинових генераторів. На все добре!